Провели літургію, а отримали кримінальне провадження. Поліція проводить досудове розслідування за фактом недотримання правил карантину, порушене прокуратурою. Йдеться про релігійний масовий захід у Червонограді 29 березня. Вже під час дії карантину у міському храмі Святого Юрія влаштували богослужіння з нагоди проводів ігумена Ігнатія. Увагу до цього на своїй сторінці у Фейсбук привернула львівська журналістка Вікторія Балицька. Захід відвідали сотні людей, на службі був і міський голова Андрій Заліївський, хоча сам напередодні повідомив, що зі священниками будуть проводити бесіди, аби масових заходів ті не чинили. Начальник відділу культури має зустрітися з усіма священниками, дати рекомендації ті, які нам надають з області, з Києва, спілкуватися з священниками, переконати їх в тому, що потрібно дотримуватися тих правил, які визначила держава. Де тут послідовність міського голови і де тут відповідальність перед містянами? Ну, це ж його обов'язок, власне, навести лад і слідкувати, щоб дотримувалися всі карантину, а він сам не дотримується. Міський голова Червонограда телефоном нам повідомив, що нічого не порушував, а лише прийняв запрошення на літургію і відвідав храм. Я був запрошений, так нема заборони взагалі не приходити в церкву, є обмежена кількість. Я був на дворі в засобах індивідуального захисту, прийшов на молитву до чудотворної ікони. Наразі у цій справі триває досудове розслідування, а тим часом у Червонограді у священика Української греко-католицької церкви виявили коронавірус. Втім, чи був він саме на тій літургії, невідомо. Якщо ж буде встановлено, що ця подія спричинила тяжкі наслідки, як то, скажімо, масове розповсюдження небезпечного захворювання, винуватцям загрожуватиме більш суворе покарання, а саме позбавлення волі від 5 до 8 років. До слова, у Львові триває експрес-тестування священників. Аналізи вже здали понад 200 церковників. В усіх результат негативний. Загалом планують перевірити 500 отців. Залишайтеся вдома. Ми працюємо, аби ви не прогавили найважливішого. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА.